Меценат, власниця багатьох відзнак і просто чарівна жінка Галина Підопригора стала почесним громадянином Зміївщини. Завдяки її допомозі не тільки відновлений храм Озорянської Божої Матері, але й облаштована територія навколо нього та побудована дзвіниця. Та на цьому добрі справи пані Галини тільки починаються. Вона опікується дітьми-сиротами, хворими і усім, кому потрібна допомога. Ось такий почесний знак. Він у нас із дорогоцінного металу зроблений. Будь ласка, спасибо. І на пам'ять про Зміївщину дві книги, які були видані в цьому році. Галина Підопригора зізналася, що має понад 40 різноманітних відзнак, подяк та титулів. Але найголовнішу отримала тільки тепер. Для мене сьогодні є нагорода – це саме велика радість, саме дорога. Тому що я родилась, хрестилася в селі Геніївка Зміївського району. Зміївщина – це для мене саме рідна. Тут моє дитинство пройшло все. І скільки б не було нагород, а саме велика нагорода, саме велика честь для мене – це від свого села, від своєї Зміївщини, від своїх рідних людей. У планах меценатки – продовжувати допомагати усім, хто потребує її допомоги і опіки. Адже одних тільки хрещенників із сиріцьких будинків, які називають її просто «мама Галя», аж 150.